Десантно-штурмові війська і президентський полк. Понад 60 запорізьких воїнів призвали до елітних підрозділів Збройних сил України. Збірний пункт Запорізького обласного військового комісаріату. 64 призовники відправляються на строкову службу до лав десантно-штурмових військ і президентського полку. Відбір був по зросту, по фізичним даним та по морально-діловим. Вони проходили профотбор і по результатам тестування були відібрані для придатні для проходження служби визначених частин. Півтора роки ці хлопці проходитимуть службу в елітних підрозділах Збройних сил України, навчатимуться військовій науці у відповідних центрах, після чого будуть направлені до військових частин. До проведення операції об'єднаних сил під час служби вони не залучатимуться. Курс молодого бійця, після цього прийняття присяги та навчання за фахом. Кожен буде розподілений по підрозділу, в якусь, ну, призначена на посаду. Там від стрільця до там навідника, командира бойової машини та інше. Хтось із них, навіть більшість із них, пройде через навчальні центри Збройних сил України, отримують спеціальність за фаху, яка потребує навчання. Такі, ну, різного, скажімо, більш наукоємні, там до 3 місяців будуть навчатися, менш там місяць-півтора. Після цього прийдуть до військових частин, де продовжують службу до демобілізації. Ті, хто потрапив до президентського полка, служитимуть у частині, що розташована у Києві. У цього підрозділу представницькі функції. Для зустрічі іноземних делегацій завдання, для, скажімо, виконання завдань в інтересах адміністрації президента України. Президентський полк – це як для нас вона еліта. Будемо служити родині. Также хочу пожелать будущим призывникам, чтобы они не боялись. Армию должен пройти каждый. Сильный, мужний и відповідальний человек. У президентському полку служать близько 1000 військовослужбовців. Запоріжців з них щороку не менше 500, як і з інших областей України. Президента вони не охороняють, для цього існує інший підрозділ. Не менш вагомим є внесок десантників в оборону і боєздатність України. З усім серцем вважаю, що десантно-штурмові – це не те, що престиж, це надія нашої країни. Те, що завдяки їм ми зможемо зберігати нашу соборність і нашу незалежність.